Цього навчального року Смілянська загальноосвітня школа номер 11 долучилася до освітнього проекту унікальної програми Healthy Schools заради здорових і радісних школярів. Залучивши до участі понад пів тисячі українських шкіл, його фундатором став центр розвиток корпоративної соціальної відповідальності за сприяння міжнародного фонду Манделіса. За кілька місяців активної роботи у навчальному закладі провели близько 300 класних та загальношкільних заходів. А ще за цей час школярі, залучивши власні родини та громадськість мікрорайону, відзняли і презентували майже пів тисячі від. Деороликів та головне, відколи колектив Смілянської школи No11 активно долучився до участі у пілотному проєкті, Життя у навчальному закладі кардинально змінилося, запевняє заступник директора Людмила Хишкіна. І ось 1 квітня відбувся довгоочікуваний і феєричний фінал Happy Challenge. 29 шкіл фіналістів з України продемонстрували свої фінальні ролики, ділились враженнями від челенджу, розповідали про головні здобутки та зміни, що сталися у їхніх школах та громадах. Наприкінці заходу фіналісти обрали школу, яка отримує приз. Глядацьких симпатій та грант на закупівлю обладнання для stem лабораторії. Цього разу заслужену перемогу отримала Смілянська загальноосвітня школа номер 11 Пишаємось, що ці чотири тижні ми провели активно та зробили освітнє середовище нашого закладу емоційно комфортним та безпечним, написала у Фейсбук заступник директора Людмила Хишкіна.